Дві трагедії за одну добу. Восьмеро дітей загинули у пожежах на Хмельниччині та Вінниччині. Чому так сталося і чи можна було цьому запобігти? Замах, що не відбувся. Поліція затримала людей, які планували вбити міністра. Хто вони і який урядовець мав стати мішенню? Пекло на кордоні, мігранти і далі прориваються з Білорусі у Польщу. Як минула ніч і чому Ангелу Меркель критикують за спроби владнати цю ситуацію? Не ховаючись, у Миколаєві просто у дворі житлового будинку розстріляли бізнесмена. Що поліції відомо про вбивцю? Самі собі закон. У школі на Рівненщині невакциновані вчителі проводять уроки, бо відсторонити викладачів нікому. Як на колізію реагує влада? Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білашева. Смертельні пожежі одразу дві, і у кожній серед жертв є діти. На Вінниччині у вогні загинула майже вся багатодітна сім'я. Мама, тато, четверо дітей. Врятувався лише старший син, підліток. Інша трагедія сталася на Хмельниччині, і там теж загинули четверо малолітніх. Чи є винні у цьому, якими були причини цих пожеж? Про це далі. Нема дітей. Вінницька область, село Мар'янівка. Майже вся багатодітна сім'я, батьки і четверо дітей загинули вночі у власному будинку. Я поховала ріднього брата. От зараз, в мене рідні брати, чотири племінника. Що ви від мене хочете? Що ви хочете? Живим лишився тільки старший син. 14-річний хлопець того разу заночував у бабусі. Зранку заскочив додому перевдягнутися до школи. А він каже, що таке? Мати де? Спить. А батько спить. Кажу, як спляти? То що вже корову пора, кажу, що вже млоко здати. А він каже, там все чорно. Він як чорно, я ці відра бухнула на подвір'я, так там лише на подвір'я бігом. Бабуся Тетяна з онуком кинулася до хати, а там усе в кіптєві. Я вскочу, я кричу, виключи, бо воно згоріло, знову, десь там того, виключи той світ. Я взяла цей Максик, ще рука саджі, Максик. Він одіялий той Максик і цього. Не живий, і бачу він, я вискочила з того кричати. Там кімната ніде нічого не згорене, це тільки копчева пішла. Що за копчення? Надзвичайники кажуть, найімовірніше коротке замикання. Там саморобний трійник, от, і найшвидше саме він спричинив займання речей у кімнаті. Там утворилася велика кількість диму, тому що щоб щось згоріло багато, не можна сказати, в основному це кіптєва, і цей отруйний дим і спричинив загибель людей. У Мар'янівці розповідають, що родина була благополучною. Сім'я так, як в селі. В селі п'ятеро діток, вони не ледачі, вони працюють, в них корова, в них телиця, в них мами коні, в них свині вони тримали. Ну так, що робили, то робили. Але сьогодні ні дитячих, ні субсидій сьогодні немає. Він був по догляду за престарілою бабушкою. У поліції за фактом загибелі сім'ї відкрили провадження, а зі старшим сином працюють психологи. А це вже Хмельниччина, село Медисівка. На пожежу рятувальники викликали напередодні о пів на дев'яту вечора. Полум'я загасили, а от чотирьох дітей врятувати не вдалося. Два хлопчики і дві дівчинки загинули. Найменшій не було і року, найстаршій – 6. Автомобіль туди летів. І я все-таки думаю, що значить, шансів у нас врятувати цих дітей фізично не було. Рятувальники припускають, зайнялося від грубки в кімнаті, де спали малюки. Дитяча вигоріла усе в диму і кіптєві. Батьки були в сусідній кімнаті. Її чоловік повиносив дітей на вулицю. Вони почали надавати першу медичну допомогу дітям, однак діти вже не подавали знак життя. Поліція з'ясовує причини пожежі і загибелі дітей. Призначили експертизи. Попередньо відомо, що пічка була несправна. Родина оселилася в Медисівці 2 роки тому. Мати доглядала за дітьми, а батько мав тимчасові заробітки. Діти водилися в садочок, вона відправляла, приїжджав автобус, ніби, ну, зауваження поступали, щоб, можна сказати, щоб вони пили, не пили, так стабільно не пили, щоб, так як є, але за батьком спостерігалося, мати більше доглядала дітей, вели невеличке господарство, мають 2 корови, 2 поросят. А надзвичайники наголошують, у холодну пору зростає кількість займань через порушення правил протипожежної безпеки. І вкотре закликають людей бути обережними, бо ціна легковажності може бути надто високою. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер.
У Дніпрі обирають запобіжний захід підозрюваним у справі про пожежу у будинку для літніх людей. У загибелі 5 жінок звинувачують адміністраторку, няню-санітарку та власницю цього пансіонату. Адміністраторку вже відправили під цілодобовий домашній арешт. Щодо няні судді ще радяться, а власниця у суді не з'явилася через проблеми зі здоров'ям, тож її долю вирішать іншим разом. Жінкам загрожує до 8 років в'язниці. Руководство сняло этот дом, руководство туда приезжало, видела. В той комнате вообще, по большому счету, не должны были жить люди. Она не отапливалась. Они это все видели и ничего не предпринимали. Я не виновата. Я не должна была следить за пожарной безопасностью. Мои обязанности только входила убрать, прибрать, смотреть за престарелыми, покупать, подать, кушать. Перестелить постель. Все остальное я ни в чем не виновата. То, что произошло, угар и пожар. Правоохоронці взялися за батьків Миколи Харківського. Це 16-річний хлопець на «Інфініті», який на шаленій швидкості вилетів на перехрестя і зніс «Шевроле». Його водій загинув на місці. А пасажири Харківського – це дівчина та двоє хлопців – тяжко травмовані. Сам Микола зараз у СІЗО, а правоохоронці розбираються, як так вийшло, що неповнолітній підліток без прав їздив за кермом. Тож батькам Харківського інкримінують одразу дві статті – це злісне невиконання батьківських обов'язків і допуск до автомобіля осіб, які не мають права на кермування. Відповідальність батьків можлива саме за те, що вони надавали можливість особі керувати транспортним засобом, оскільки є ряд відеозаписів у соціальних мережах та засобах масової інформації, де підозрюваний їздить по вулицям Харкова. В разі, якщо вина батьків, одного чи двох з батьків, буде встановлена, то їм буде загрожувати до 5 років позбавлення волі. Є новини і у справі щодо іншої резонансної харківської аварії. Апеляційний суд збільшив заставу Дмитру Лисенку. Це той водій, який під кайфом збив двох підлітків на зебрі. Серед білого дня він не зупинився на червоне світло. Підлітки не загинули лише дивом, вони ще й досі у лікарні. А їхні батьки подали позови на 5 300 000 гривень. Минулого тижня суд відправив Лисенка у СІЗО із правом застави 340 тисяч гривень. Така сума обурила і прокуратуру, і громадськість. Тож сьогодні суд збільшив заставу до більш як 3 000 000 гривень. Великий прорив кордону. Цієї ночі понад 100 мігрантів штурмували польський рубіж. За повідомленням Міноборони Польщі, допомагали їм білоруські прикордонники, які пошкодили паркан. Тим часом Ангела Меркель провела телефонну розмову з Лукашенком і за це одразу отримала порцію критики. Чому, розкаже Тетяна Логунова. Такі кадри вже котрий день поширюють польські силовики. Щойно настає темрява, мігранти вперто просуваються до межі Євросоюзу. Цієї ночі прикордонники знову затримали біженців, які великою групою намагалися перейти рубіж. Допомагали їм, як стверджують поляки, білоруські силовики. Вони частково зламали паркан і спрямували людей до огорожі. Спробу організованого перетину кордону зафіксували біля селища Дубичі Церковні. На білоруському кордоні зібралася група із 500 осіб. 200 з них прорвалися через паркан і на кілька метрів зайшли на територію Польщі. Їх одразу відтіснили прикордонники і поліцейські. Утім, загалом напруженість на кордоні потроху спадає. Наметовий табір біля КПП «Брузги-Кузниця» наразі майже порожній. Усі люди перемістилися в логістичний центр, розташований неподалік. Там є опалення, туалети, вода і їжа. Залишають табір, власне, Білорусь, громадяни Іраку. Сьогодні з аеропорту Мінська вилетів перший репатріаційний рейс, організований іракською владою. Літак забрав майже 300 мігрантів. Найближчими днями заплановані ще декілька рейсів. Тим часом у Польщі та Німеччині критикують Ангелу Меркель за телефонні розмови з Олександром Лукашенком. Цього тижня канцлерка дзвонила у Мінськ двічі. І критики називають це великою помилкою. Мовляв, таким чином Меркель легітимізувала невизнаного політика. А президент Польщі Анджей Дуда навіть зателефонував своєму німецькому колезі Штайнмаєру, щоб повідомити, Польща не визнає жодних домовленостей щодо мігрантів, ухвалених за своєю спиною.
Про що говорили Меркель і Лукашенко, офіційно жодна зі сторін не повідомляє. Утім, журналістам вдалося дізнатися про деталі першої розмови. За даними німецьких ЗМІ, Лукашенко начебто пообіцяв врегулювати міграційну кризу, якщо ЄС визнає його президентом, зніме санкції проти Білорусі і прийме частину біженців, які нині перебувають на кордоні. Останнє фактично білоруська сторона підтвердила. В ходе первого разговора с Ангелой Меркель механизм, который предложил президент, был следующим. Европейский Союз создает гуманитарный коридор для 2000 беженцев, которые находятся в лагере. Мы берем на себя обязательство содействовать, насколько это возможно и при их желании, остальным 5000 вернуться на родину. Меркель у відповідь начебто пообіцяла обговорити цю пропозицію з лідерами ЄС. Подробиці ж другої розмови поки що таємниця. Тетяна Гунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Українським прикордонникам дозволили для відбиття нападу застосовувати і спецзасоби, і зброю, і навіть бойову техніку. Таке рішення ухвалив сьогодні парламент. Нардепи кажуть, що це не реакція на міграційну кризу, бо документ цей подали ще у березні, а у першому читанні голосували на початку осені. Окрім того, депутати сьогодні спростили процедуру закупівлі кисневих станцій для лікарень. Ввечері зібралися ще й на позачергове засідання. Та чому не досідали до кінця, розкаже Анна Камінєва. Тому дам, тому не дам. Півранку нардепи поділили бюджетні мільярди. Три на так звану вакцинальну тисячу. Конкретний механізм виплати урядовці представлять нам всім незабаром. І передбачається, що це буде схоже з тим, як виплачувалась допомога по 8 тисяч гривень. Та гроші на руки ніхто не дасть. Витратити їх можна буде лише на спортзал, кіно, концерт або подорожі. Ну, я так і бачу бабусю в моєму селі Ністаїта, на моєму окрузі, в мене таке є село. Значить, і ця бабуся йде, бере тисячу, йде на пілатес, потім йде на концерт, потім бере літак і летить у Львів послухати оперу. Ну, це, ну, ми над ким ми знущаємось. Я щось не бачила у спортзалах чи кінотеатрах черги з бабусів та дедусів. У людей сьогодні інші пріоритети, та зовсім інші сьогодні у людей проблеми. Сьогодні сало вже коштує понад 180 гривень. Сьогодні вже олія коштує понад 60 гривень. Яке кіно? Які спортзали? Та слуги непохитні. Мовляв, гроші – то не лише стимул для вакцинації, а й допомога бізнесу. Ми могли б дозволити людям витрачати ці кошти на комуналку і на продукти, але продуктові супермаркети і базари, і магазини не закривалися під час локдауну, і вони постраждали набагато менше, ніж сфера культури. Тож законопроект ухвалили в першому читанні. Майже стільки ж, 2,5 мільярди пропонують віддати на інфраструктурні проекти. В цієї влади бюджет резиновий. От скільки їм треба на дорогі гроші? 15 мільярдів, 2,5. Де будуть брати ці кошти? Нікого це не цікавить. Та слуги переконують, є де взяти. Приміром, завдяки ухваленню законопроекту 5600. Він саме про податкові зміни. Кабмін очікує від нього майже 30 мільярдів додаткових надходжень. Опозиція не така оптимістична. В общем, мы не удовлетворены этим законом, потому что законы экономические должны сейчас быть направлены только на одно – на стимулирование деловой активности. Этот закон наоборот, он рестриктивный. Знаете, вот как это в истории с коровой, которую вот надо меньше кормить и больше доить, чтобы было меньше затрат и больше молока. Но это может длиться очень короткий период времени, потому что через какое-то время просто не будет коровы. Ті податки, які там є, вплинуть на все. Податки там на мінімальне зобов'язання по землі вплинуть на малих і середніх фермерів, не на великих. Великі і так можуть це потягнути. Та цей законопроект уже другий тиждень блукає з одного порядку денного в інший. Нам потрібен додатковий час для консультації. Тому що ви бачите, що наразі ми розглядаємо дуже важливі законопроекти. Є ще ряд важливих соціальних ініціатив. Чому відклали? Тому що немає голосів. Чому немає голосів? Тому що закон поганий. Тож документ таки зняли з розгляду. За 314 рішення прийнято. Прекрасно. А ввечері нардепи зібралися на позачергове засідання, але не в повному складі. Ми не прийдемо на сегодняшнее заседание, потому что нам надо, чтобы на нем рассматривать вопросы, которые действительно важны людям. Ставим вопрос снижения тарифов, ставим вопрос увеличения зарплаты медикам, хотя бы увеличения зарплаты медикам. Вот если бы этот вопрос был, мы бы пришли. Ноль. Они занимаются какими-то кредитными союзами, еще чем-то там. Это чисто пустая повестка дня.
Та саме позачергове тривало недовго, бо в турборежимі так тисли кнопки, що аж дим пішов. Чи то ймовірної пожежі злякалися, чи просто знайшли причину піти додому раніше. Та після задимлення в залі нардепів поменшало, тож засідання закрили дочасно. Анна Каменєва, Яна Танчак, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Не ухвалювати закон про столицю вимагали сьогодні під Верховною Радою. Документ цей хочуть проголосувати у другому читанні. Він передбачає розділення посад міського голови та очільника КМДА. Що не так із цим законопроектом, запитала Марічка Мельник. Руки геть від Києва на близько 200 киян зібралися під стінами Верховної Ради. Усі вони проти закону про столицю, ініційованого слугами народу. Запевняють, влада намагається взяти контроль над Києвом, розділивши посади столичного очільника та голови КМДА. 60% на сьогоднішній день бюджету, який бюджет заробляють кияни, сплачують податки, 60% уходить куди? До держави. 40% залишається Києву. Ми ще не знаємо, вони і 60 вже забирають, і 40% ще хочуть накласти лапу і керувати цими питаннями. Серед вимог учасників – зняття з розгляду законопроєкту про столицю і погодження нового із Венеційською комісією та Радою Європи. На нашу думку, київляни самі вибирали голову Києва, вони мають на це право, і цей закон він буде лише концентрувати всю владу в Києві в руках Банкової, а не київлян. Хочу самостоятельно делать, это же страна Зеленська, все ж Зеленське должно вибирати. Сьогодні він вибере мера, а завтра кого? Завтра сам буде вибирати себе. Підтримують киян і народні депутати. Подібні ідеї монобільшості вважають незаконними. Ну, Конституційний суд поставив точки над «і» в цій темі. Да? От, київляні ізбрали мера. Да? От, хорошо, нравится мер, не нравится мер. Якщо мер не нравится, то государство в лице там, правоохранительных органов должно выдвинуть обвинение, в чем не нравится мэра. А если это политические вопросы, то эти политические вопросы должны решаться в рамках следующей избирательной кампании, но не перераспределением полномочий. Я считаю, что этот закон приведет к сокращению поступлений в бюджет в итоге через какое-то время и к уменьшению рабочих мест. Это неизбежно будет удар по инвесторам и по бизнесу. Це намагання після виборів, програвши вибори, переглянути результати волевиявлення киян і, незважаючи на те, що вони показали зеленим червону картку, незважаючи на це, взяти владу в столиці. Тому що ну, дуже це вже грошовите місце, і як же ж тебе не любити, Києве міст, таким бюджетом. Самі ж слуги народу запевняють, таке рішення піде столиці на користь. Це дозволить контролювати діяльність і мера, і очільника КМДА. Досить самоуправства. Ви ж бачите, що сьогодні відбувається. Сьогодні Київ став якимось особистим не тільки в сенсі рішення якихось там питань, а він якось відокремлений від усієї держави. Сьогодні Київ взагалі не керується київською владою. І це відчувають всі кияни. Сьогодні Верховна Рада не розглянула питання щодо спецпроцедури до закону про столицю. Дотримуючись регламенту, повернуться до нього наприкінці місяця. А Київрада запропонувала президентові та парламенту винести законопроєкт на громадське обговорення. Марічка Мельник, Василь Міновщиков. Подробиці телеканал «Інтер». Яким би був парламент і хто став би президентом, якщо вибори відбулися б найближчими днями? Українська соціологічна група оприлюднила свіжі рейтинги партії політиків. Отже, згідно із ними, шанси потрапити до Верховної Ради мали б 6 політсил. Найбільше голосів респонденти віддають слугам, майже 19,5%. За ними із невеликим відривом опозиційна платформа «За життя» 16%. Готові проголосувати за «Європейську солідарність». У «Батьківщини» трохи більше 11%. І 5-відсотковий бар'єр також долають «Сила і честь» та партія «Розумкова». А у президентському рейтингу лідирують чинний очільник держави і співголова партії ОПЗЖ. За Зеленського готові голосувати більше як 23% опитаних. За Бойка – майже 16%.
Замах на урядовця – мішень міністра аграрної політики Роман Лещенко. Сьогодні очільник МВС Монастирський зібрав журналістів і розповів, що урядовця хотіли вбити. Йдеться про події 18-го року, коли той іще не був міністром, займався агробізнесом. Замовників затримали напередодні – це громадянка України та американець, і їм загрожує довічне ув'язнення. Самому Лещенку про те, що на нього готувався замах, розповіли лише сьогодні. Він, до речі, також був на цьому брифінгу. Вчора ввечері відбулась зустріч замовників і, власне, того кілера, який мав реалізувати цей злочин в ресторані. І була замовлена, була обговорена повністю вся оперативна ситуація цього замовлення, що скільки було надано завдаток у розмірі 20 тисяч доларів до виконання цього злочину. Громадянин Сполучених Штатів мав виїхати з України після цього. Якщо хтось вважає, що будь-які погрози, замах, шантаж або фізичне усунення міністра аграрної політики дасть можливість уникнути юридичної відповідальності, то я глибоко вас хочу запевнити, що у вас немає ніяких перспектив в цьому питанні, оскільки всі матеріали, всі дані про українську землю, всі резервні копії Державного земельного кадастру, все це знаходиться в правоохоронних органах. Справа «Вагнергейт» та українські слідчі перевірять матеріали журналістів «Блінкет» про спецоперацію із затримання вагнерівців. Про це заявила генпрокурор Ірина Венедіктова. Членів російської приватної охоронної компанії, я нагадаю, підозрюють у тяжких злочинах, скоєних на сході країни. І я також нагадаю, що згідно із оприлюдненим розслідуванням, спецоперацію із їх затримання зірвала саме українська сторона, начебто заради угоди про припинення вогню на Донбасі. Безпосередньо історія розслідувань, вона є, вона проводиться. І нічого, звичайно, там не зменшилось. Які будуть ще допити проводиться слідство, я думаю, що краще вам запитувати безпосередньо ДБР. Всі матеріали, які проводять журналісти, всі розслідування, які проводяться, нами завжди ретельно вивчаються, завжди долучаються до справ. Тому будуть вивчатися, будуть долучатися. Обстріли з заборонених калібрів на Донбасі тривають. Сьогодні противник бив по українських позиціях із важких мінометів, гранатометів, кулеметів. Наші бійці відповіли вогнем, а нещодавно армійці затримали ворожого кулеметника. Що від нього дізналися, розкаже Ігор Лавинок. По сусідам постійно 120-ті, РПГ, 82-ті. Ну, провокує нас. 82 або 120. Багато хто з цивільних може навіть не зрозуміти, про що йдеться. Натомість військові тут ледь не щодня стикаються з цими смертоносними цифрами. Це калібри мінометів, із яких ворог б'є по українських позиціях. Зброя заборонена Мінськими угодами. Іноді буває, що стріляють неприцільно, так аби куди-небудь. Іноді буває, коли досить таки прицільно луплять, тоді вже приходиться іноді давати їм адекватну відповідь. Після цього вони замовкають. Район Світлодарської дуги. Днями тут до рук українських армійців потрапив перебіжчик. Затримання перебіжчика відбулося якраз на цих позиціях. Він служив кулеметником у лавах незаконних збройних формувань якраз навпроти. І коли він підійшов у притул до окопів українських армійців, хлопці кажуть, йому пощастило, що вони у тепловізор помітили, що людина не має при собі зброї. Буквально приблизившись вже на метрів десь 50, я крикнув йому «стій, підніми руки». Тобто, якщо будеш там щось протидіяти, чи ще щось, буде застосована вогнепальна зброя. Я його скерував, куди він, піднявши руки, повільно, якби сам уже до нас. Армійці кажуть, гість із того боку був добряче на підпитку. Випивати, ну, наоборот, щоб скучно не було. Затриманий росіянин, уродженець Якутії. А ще в нього були російські рублі. І питала зарплату, він сказав, що 16 тисяч. Розповів про особливості служби на тому боці. Вона там не мед. Це, власне, і спонукало чоловіка здатися. Там над ним знущалися, тобто застосовували фізичну силу, били його. І він так собі подумав, що
не хочемо більше того всього терпіти, такого знущання. На допиті ворожий кулеметник зізнався, що відкривав вогонь по українських солдатах. Його звинувачують за кількома тяжкими статтями, зокрема, зазіхання на територіальну цілісність України та участь у терористичній організації. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов, подробиці, телеканал «Інтер». Керівник Черкаського відділення Нацкорпусу повертається додому. Дмитра Кухарчука випустили з СІЗО під особисте зобов'язання. Рішення це ухвалив Печерський райсуд Києва. Нагадаю, Кухарчука звинувачують у хуліганстві. Йдеться про події 14 серпня, коли Нацкорпус організував мітинг біля Офісу президента, який закінчився сутичками з поліцією. У МВС тоді заявили про 7 постраждалих правоохоронців. Прошу продовжити запобіжний захід обвинуваченому Кухарчуку Дмитру Васильовичу терміном на 60 днів. Те, що мені інкримінують, абсолютно не співпадає з тими доказами, які надавалися з самого початку і надаються по сьогоднішній день. Клопотання прокурора Печерської окружної прокуратури міста Києва Варениці про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою стосовно Кухарчука Дмитра Васильовича відмовити. Михайла Саакашвілі перевели у реанімацію тюремної лікарні, а до цього медики дійшли висновку, що він може впасти в кому. Низка патологій виникла на тлі 49-денного голодування. Нагадаю, третього президента Грузії та голову виконавчого комітету Нацради реформ України затримали 1 жовтня у Грузії. За судовим вироком він має відбути 6 років ув'язнення. У тюрмі він оголосив голодування. Закликаю грузинську владу дослухатись до висновки спеціалізованої комісії лікарів та негайно забезпечити переведення громадянина України Михайла Саакашвілі до лікарні, яка облаштована для надання екстрених реанімаційних заходів, де відповідає стандартам надання медичної допомоги таким пацієнтам з урахуванням усіх рекомендацій комісії. 3 місяці під вартою або 1 мільйон гривень застави. У Львові обрали запобіжний захід одному із лідерів антиваксів України Остапу Стахєву. Його, я нагадаю, підозрюють у спробі повалення влади та співпраці з російськими спецслужбами. Сам Стахів провини своєї не визнає і навіть називає себе не підозрюваним, а викраденим. Подробиці знає Христина Гашенко. Біля Галицького районного суду Львова, як і напередодні, десятки людей, кажуть, прийшли підтримати Остапа Стахєва. Утім, із журналістами спілкуються не всі. Це я прийшла, щоб його звільнили. Він за правду, ви правди ніхто не любите, а він за правду. І нам душа болить. Чому? Нищити. Не давайте ніякі інтерв'ю. На іншому боці вулиці представники Нацкорпусу. На наше переконання, Остап Стахів є злочинцем і повинен нести відповідальність відповідно до українського законодавства. У судовій залі за ґратами сам Остап Стахів каже, у Львів його привезли силоміць просто зі стаціонару Свалявської лікарні Закарпаття. Мені не вручена підозра. Я вчора був викрадений, не мав доступу до адвоката, тому наразі я буду з'ясовувати зараз собі. А хто вас викрав? Мені невідомо, не представились. У суді Стахів вимагає пояснень. Суддя обіцяє надати всі документи справи, а щодо нічного перевезення і дії правоохоронців, рекомендує звернутися в суд уже з іншою заявою. Що ви зараз намагаєте та єдині обґрунтованості затримання? Оскільки мені не склали протокол затримання, не викрали, я би хотів, щоб на обґрунтованості звернували, чому я звернути на тужу. Правоохоронці запевняють, документ про підозру Стахіву таки вручали, але він його не підписав. Кажуть, мають відеодоказ і просять зробити слухання закритим від журналістів. У даному випадку мова йде про загрозу проведення таємниці слідства, оскільки не всі існують учасники у даному кримінальному провадженні встановлені і затримані. Зваживши всі за і проти, суддя залишає слухання відкритим для журналістів. В першу чергу, посилаючись на висновок експерта, який досліджував відеозаписи, які були розміщені на відеохостингу YouTube, де містилися в неодноразовій промові підозрюваного Стахєва Остапа Васильовича заклики до насильницької зміни та зміни конституційної влади та захоплення державної влади. Стандартів штампові фрази, які були прокладені в основу матеріалів клопотання без вказання жодних конкретних дій.
Після півгодинної перерви суддя оголошує рішення залишити Остапа Стахіва під арештом із правом внесення застави у майже 1 мільйон гривень. Запобіжний захід тримання під вартою державної установи військового установи виконання покарання номер 19 строком на 60 днів. Це політичне рішення проти людини, проти мене. Жодних доказів того, що вони говорять, на мене немає. Рішення суду є законним і обґрунтованим. Одразу після судового засідання Стахіва відправили в СІЗО. Запобіжний захід він хоче оскаржити. Христина Шанко, Юрій Голубінко, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Наполеонівський план Байдена. Чи вдасться американському президенту збити ціни на бензин в усьому світі? Про це після реклами. Нафтовий план Вашингтона. У США пропонують екстрений сценарій, аби збити ціни на нафту і просять союзників допомогти. До кого звернулися Штати і що планують зробити, знає Дмитро Анопченко. Економіку США штормить. Індекс споживчих цін зріс на понад 6%. І навіть у мережевих супермаркетах, які трималися до останнього, вже змінюють цінники на популярних товарах на нові і з більшими цифрами. Газ порівняно із жовтнем минулого року подорожчав майже вдвічі. Вартість бензину найвища за останні 7 років. І все це через енергетичну кризу і високу ціну на нафту, як всередині країни, так і загалом у світі. І Білий Дім тепер розуміє, треба щось робити, причому терміново. Адже все це, а на додачу ще й висока інфляція, б'є по рейтингу глави держави. Він зараз рекордно низький. Ось чому з'явився амбітний нафтовий план. Про це поки що не заявляють офіційно, але агентство Reuters з'ясувало зі своїх джерел. Сполучені Штати попросили низку держав виділити частину чорного золота зі стратегічних резервів. Зробити це в один момент, несподівано, скоординовано. І якщо всі вони виставлять свою нафту на продаж, пропозиція моментально перевищить попит і значно. А отже, ціни різко впадуть і, запевняють у Вашингтоні, економіка почне відновлюватися. Переговори проводили в закритому режимі. Зокрема, точно відомо, що Байден та його помічники вже запропонували приєднатися до цього плану Японії, Південній Кореї, Індії і навіть Китаю. І прагнуть долучити до спільних дій ще декілька держав, які споживають світових енергоресурсів найбільше. Джерела в Американській Раді Нацбезпеки наразі стверджують, що конкретних домовленостей ще немає. Ніхто не хоче брати на себе такі зобов'язання першим. Але теоретично, якщо Вашингтон сформує альянс, то до нього вже приєднаються. І щоб зі Штатами відносини не зіпсувати, і щоб не залишитися на узбіччі великої політики, а бути частиною плана. Тому сьогодні ніхто, навіть найвищі політики, не здатен передбачити, що буде далі, коли постійне зростання вартості чорного золота зіб'ють наче високу температуру. І водночас готуються до того, що в якийсь момент, коли збереться критична маса учасників, план Байдена може таки спрацювати, різко знизивши ціни на нафту, а отже і на бензин, а з ним і на решту товарів, які сьогодні дорожчують просто на очах. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Україна перестала імпортувати електроенергію з Білорусі. Як свідчать дані оператора «Укренерго», обсяг постачання впав до нуля. Хоча ще вчора потужність була 415 мегаваттів. Попри це, енергосистема України працює стабільно, відключень не було, так зазначили у компанії. Про те, що від сьогодні постачання електрики припиниться, напередодні повідомило Міністерство енергетики Білорусі. Там кажуть, що рішення відповідає укладеному раніше контракту, тож наразі струм надходить до України лише зі Словаччини. І ще одне гостре енергетичне питання – це газ. Його, за оцінками експертів, вистачить рівно до кінця опалювального сезону. Це якщо не буде погодних сюрпризів на кшталт аномальних морозів. Про брак палива говорять і у Європі. Там ціна на енергетичних біржах встановлює нові і нові рекорди. Не додає оптимізму і скорочення транзиту російського газу нашої ГТС. Тож, чи готовий до цього її оператор? І чому його витрати постійно зростають? Подробиці в матеріалі. Він потрібен нам завжди. Чим нижче мінус на вулиці, тим більше газу нам потрібно. А з ним зараз важко, бо в Європі дефіцит і ринкові ціни кусаються. Та й транзит російського газу через українську ГТС падає. Песимістичні такі настрої, що він і буде далі скорочуватись. Тобто для порівняння, ми в минулому році транзитували більше 60 мільярдів кубометрів, 65 мільярдів кубометрів. В цьому році дійсно десь приблизно вийде 42-43 мільярди кубометрів. Чим менше ми газу транзитуємо, тим менше ми отримуємо коштів. Поки Україна залишається при своїх, бо за контрактом між Нафтогазом та Газпромом Росія у будь-якому разі платитиме за прокачку 40 мільярдів кубів.
140 мільярдів кубічних метрів должно бути либо прокачено, либо оплачено по українській ГТС. Але прибуток значно зменшується, навіть при оплаті зафіксованих об'ємів транзиту. За офіційним звітом оператора ГТС, чистий прибуток компанії скоротився у 4 рази, це за 9 місяців. Торік вдалося заробити майже 21 мільярд гривень, а цьогоріч лише 5. Можна було б очікувати прибутку все-таки на рівні десь в районі 15 мільярдів гривень. Зате вийшло заробити більше для себе, бо за рік видатки на зарплатню зросли на півмільярда. Помимо там росту зарплат на фоні убиточності, ще увеличились операційні затрати, які виросли майже в 10 разів. Причому проходять операційні затрати, які проходили по строчці другої. Тобто з 1,5 мільярдів гривень до 15 мільярдів гривень. Тобто таке враження, що поспішають використати побільше коштів, так, направити їх на різні тендери, тобто отримати від цього, можливо, якусь вигоду. До тендерів виникли питання і в Державної аудиторської служби. За результатами висновків компанія-переможець не надала всіх документів для участі у відкритих торгах, але все одно перемогла. Учасники Vorex Limited Liability Company, ТОВ «Спецдіагностика» та ТОВ «Укрснаб» у складі тендерних пропозицій не вказали у повному обсязі інформацію, чим не виконали вимоги доповнення до тендерної документації. Більше мільярда гривень вони отримали перемогу в таких тендерах. Фактично за останні 2 роки так активність цієї компанії на тендерах так доволі пожвавилась. Вони практично учасники у всіх тендерах. А навіщо їх проводять? Здебільшого, аби відремонтувати чи реконструювати певні ділянки газотранспортної системи. Але чи готовий оператор ГТС до ще більшого скорочення транзиту російського газу? І скільки грошей потрібно, аби оптимізувати українську газотранспортну систему, щоб газ постачався до сель українців у разі зупинки транзиту? Ми відправили запит з цими питаннями і чекаємо на відповідь. Віктор Волков, Олексій Гребінко, подробиці, телеканал «Інтер». Черговий судовий позов проти Алека Болдуїна. Його подала помічниця сценаріста фільму «Мемі Мітчелл», на зйомках якого актор вбив українську операторку Галину Гатчинс. Жінка стверджує, що фатальна сцена взагалі не передбачала стрілянини. Команда мала відзняти лише кілька планів і жодного із пострілом актора. Раніше на Болдуїна позивався керівник команди освітлювачів і друг загиблої Сергій Світний. Каже, куля ледь не зачепили його, а до трагедії призвела безвідповідальність команди. 3,5 роки за ґратами за штурм Капітолію. Федеральний суд США виніс вирок прихильнику від Дональда Трампа Джейкобу Ченслі, відомому як шаман Квенон. 6 січня світлини із напівоголеним велетнем у рогатому шоломі облетіли весь світ. За ними порушника і ідентифікували. Ченслі частково визнав свою провину. Також у нього діагностували шизофренію і біполярний розлад. Загалом справи через масові заворушення у Капітолії порушено проти майже 700 людей. І під час цього штурму, я нагадаю, загинув поліцейський. А також ще кількох правоохоронців було поранено. Одного чоловіка вбили, іншого поранили. У Миколаєві просто у дворі під вікнами багатоповерхівки застрелили бізнесмена. Що кажуть свідки, які версії у поліції, дізналася Марина Михайловська. Про події, що сталися у цьому дворі напередодні, нагадують сліди крові біля під'їзду та загороджувальна стрічка. Ну, як лопається шина, була більше похожа, такий він, як зрив. Зразу почали машини, сигналізація сработала. Я нічого не поняла, що произошло. У нас время від времени, у нас такий якби район, що буває, взривають петарди, фейерверки. Ми подумали, що в очередной раз просто хтось петарду, або, може бути, по трамвайним путям у кого-то шина лопнула. Та все ж, через дивні звуки люди викликали поліцію. А коли правоохоронці приїхали, біля під'їзду знайшли одного чоловіка мертвим, а іншого – пораненим. Після того, як я вже вийшла з любопитства і побачила, що да, дійсно, тут все перегородили, стоїть поліція, скора допомога від'їжджає. Може, це або гость був знайомий, або сусід. Пораненого медики оглянули на місці. Там було 2 поранення дробові, кісті. В екстреній допомозі він госпіталізації не потребував. Його оглянули і він
йшов додому. Його стан не був загрозливий для його життя, тому його не відвозили до лікарні. Загиблий – місцевий бізнесмен. А от особу зловмисника правоохоронці встановлюють. Версії злочину ще не називають. Відомо тільки, що в сусідньому дворі знайшли мисливську рушницю зі слідами крові. В місті оголосили спеціальну операцію. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. На систематичну невиплату зарплати скаржаться столичні медики. В одній з лікарень працівникам за жовтень виплатили менше, ніж по 2 тисячі гривень. Авансу за поточний місяць взагалі не дали. Таку інформацію отримали столичні депутати, тож у Київраді пропонують підтримати лікарів хоча б надбавками із міського бюджету. Ставлять працівників медичних учреждень в такі, ну я би сказав, принижливі умови, да, коли вони вынуждены випрашувати свою заробітну плату, ну, реально заработану в такий сложний період времени. Там є одинокі матері, там є, ну, люди, у которых больше нет никаких доходов, да їх ніоткуда взяти. Як можна прожити на 1800? Ну, пусть вони самі це зроблять. Автомобілям швидкої планують видавати окремі номерні знаки, аби врятувати їх від штрафів за перевищення швидкості. Про це повідомили у патрульній поліції. Бо останнім часом медики з різних областей скаржаться, що вони постійно отримують листи щастя. Камери фіксують перевищення швидкості, навіть коли автомобіль рухається із спецсигналами. А потім керівникам лікарень доводиться оскаржувати ці штрафи у суді. Без огляду на заборони у сільській школі на Рівненщині, де навчається понад 600 дітей, невакциновані вчителі проводять уроки. Заклад працює в очному режимі, хоча із 80 його працівників щеплені лише 5. Адже відсторонити порушників просто нема кому. Як так сталося, з'ясували мої колеги. Імпровізований мітинг посеред шкільного коридору. Селяни обурилися, що керівник освіти ОТГ відсторонив від обов'язків директорку. У неї не було щеплення, тож згідно рішення Мінохорони здоров'я працювати права не мала. Коли ми представляли, ну, принаймні, хотіли згідно законодавства представити виконувача обов'язків і організувати освітній процес. Пішло збурення від громади, від батьків, які не дали завершити цей процес. Ми вас закриємо і в підвалі, і перевернемо машину. Школу взагалі треба зачинити, каже головний освітянин громади, бо тут із 87 працівників вакциновані лише 5, але всі вчителі ходять на роботу і проводять уроки у класах. Журналістам у школі не раді. Я нічого не буду сказати, без коментарів. Все. А чому? Ні, не дозволю навчально-виховний процес зривати. У цій школі виникла освітня колізія. З одного боку, невакцинованих учителів ще 1,5 тижні тому мали від роботи відсторонити. Та зробити це нікому. Усі спроби призначити нового директора закінчилися провалом. Школа другий тиждень без керівника. Чи у вас тут зараз керівник в школі? А де можна на це відповісти? Де директорка? В соціальному відпустку. Як працювати далі буде школа? Не знаю. Не знаю. Вакцинуватися педагоги відмовляються. Ми всі за вакцину, але поки що вона експериментальна, через те ми не вакцинуємося. Будемо робити ПЛР-тест. Будемо платити, робити і будемо працювати. Так? Надо, якщо мені платити за ті тести, я піду або вакцинуватися, або розрахуюся, піду додому, буду відсторонена. Вважаю, що порушують мої громадянські права, я їх буду доказувати цивілізовано в суді. У Володимирецькій громаді 17 шкіл. У них від роботи відсторонили трохи більше 30 педагогів. Подекуди рівень імунізації уже перетнув позначку 90%. І лише в Степангороді не вакцинуються усім колективом. Тож навчальний процес для понад 600 школярів опинився під загрозою зриву. Сьогодні наше завдання в першу чергу призначити керівника закладу. Ми спілкувалися з керівництвом Варварської РДА, керівник закладу повинен завтра бути призначений. І перше наше рішення все-таки для того, щоб розрядити ситуацію, це канікули, які допустимі в період червоної зони і період навчального процесу до півріччя в цьому році.
І обласні, і місцеві чиновники переконані, навчання з порушеннями тривати надалі не може. Винятків, кажуть, не робитимуть нікому. Тепер міркують, ким замінити увесь колектив школи. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. 14-річна художниця заробила мільйон доларів на електронному мистецтві. Абігейл намалювала 8 тисяч мультяшних китів-білух. Кожен персонаж унікальний. Разом зі своїм братом виставили їх на продаж у форматі невзаємозамінних токенів. Це технологія, яка покликана захистити авторські права, а також право власності на онлайн-картину. Усі роботи дівчини розкупили за 10 годин. 200 тисяч доларів від свого першого мільйона вона вже спрямувала на благодійність. Масове перекриття доріг на австралійському острові Різдва. Там розпочалася щорічна міграція крабів. І з першими дощами вони покидають ліси та прямують до океану, аби захистити ракоподібних. На острові перекривають шосе та будують спеціальні крабові мости. Щойно вони сягнуть берега, розпочнеться двотижневий сезон спарювання. Опісля самці повернуться у хащі, а самиці лишаться на берегу відкладати яйця. Такі у нас сьогодні новини. На добраніч. Побачимось завтра.